9 в Україні. Час поговорити про всі найголовніші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Один із двох поранених напередодні військових у важкому стані. Стан іншого бійця задовільний, повідомили у штабі ООС. За добу було 6 порушень режиму тиші, 3 із застосуванням забороненої зброї. В районі Станиці Луганської російські найманці застосували міномети 120-го калібру з гранатометів та стрілецької зброї. Противник обстрілював українські позиції біля Шумів, Новомихайлівки та Причепилівки. Армійці відкривали вогонь у відповідь. Що кажуть військові про нинішню ситуацію на передовій, дивіться у матеріалі нашого кореспондента Руслана Сміщука. Справа хатки, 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 ага. А потім метрів 10, коротше, пространство відкрите. Ну, коротше, вони коли починають по нам лупити, то тут просить так, що дай Бог. Це селище Зайцеве біля Горлівки. Окопи та укріплення розтинають його навпіл. Одна частина підконтрольна Україні, інша тимчасово окупована. І звідти час від часу прилітає смертоносне залізяча. Поступає команда, ну, типу, відповісти, там, приглушити їх. Зразу починає летіти РПГ, СПГ. Оце з РПГ, з СПГ вони дуже люблять. Це гранати, да? Реактивні. Стояли і чули декілька виходів, потім да. Проходів. Це от да. Ці гранати? Ні, це міномет здоровий, 120 точно. Чутно і менші калібри. Ворог обстрілює сусідні позиції. Недавно літав їхній квадрик оцей. Що це за вибух? Це вибух, десь з РПГ вийшло, виход. Це зараз десь прилетить? Ну, так. Да. Можливо, вже там десь прилетіло. О, чуєте? Що це зараз? Ну, ніби черга. ДШК. О, ДШК, так. Да. Оце крупнокаліберний кулемет. Українські армійці розповідають, ось на такі поодинокі простріли вони зазвичай не реагують. А коли вже стріляють, то прицільно по ворожих вогневих точках. Вони прострілюють з цією можливістю, щоб ми дали відповідь, щоб роздивитися ліпше, де наші позиції і... Куди буде вестись наступного разу вогонь, щоб ми розкрили свої вогневі позиції. Тобто все в межах позиційної війни. І у вкрай непростих умовах. Другий тиждень поспіль тут вирує негода. Ходити по цих окопах треба дуже обережно, адже рідка багнюка дуже склизька і легко можна впасти. Але у деяких випадках, як от тут, вона навіть допомагає українським воякам. У деяких місцях армійські окопи впритул наближені до ворожих укріплень, тож багнюка є додатковою перепоною для супротивника. Каже хлопець, що бачив 50 метрів від себе, тіпочок виліз з окопа, коротше, глянув. Ну, я думаю, що, коротше, його вели, кажуть, отут позиція, виліз, глянь. Він виліз, глянув, якраз наш виліз, глянув, вони так, от, друг на друга. Він каже, пацани, каже, 50 метрів, повний рост. Фу, ну, коротше, нормально лазують. Тож нашим захисникам доводиться постійно бути в стані підвищеної готовності та напруженості. Утім, саме так українські бійці тримають оборону на сході. З Донеччини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Росія відкинула пропозиції України повернутися до режиму тиші на Сході з 10 грудня. Про це повідомила українська сторона у тристоронній контактній групі. Загалом Москва не погодилася з жодною ініціативою України. Йдеться про розширення складу спільного центру з контролю та координації уповноваженими представниками країн-учасниць нормандського формату, а також відкриття КПВВ у Щасті та Золотому, які з української сторони відкрили ще торік у листопаді. Не погодилися в РФ і на обмін утримуваними особами. Росія завела мінський процес та нормандський формат у глухий кут, адже не визнає себе стороною конфлікту. Таку заяву ЄС виголосили на засіданні постійної ради ОБСЄ у Відні. У документі зауважили, саме відмова Москви діяти відповідально спричиняє безвихідь у цих переговорних процесах. Також Брюссель закликав Росію дотримуватися міжнародних домовленостей щодо прозорості військових переміщень та знизити напруженість на українському кордоні. Безпекова ситуація навколо України та перспективи активізації мирного врегулювання – така ключова тема телефонної розмови Володимира Зеленського та Джо Байдена, що відбулася напередодні. Глави держав говорили 1,5 години. Зеленський подякував Байдену за підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. Своєю чергою Байден запевнив, що США та союзники у разі подальшого військового втручання Росії будуть відповідати економічними та іншими заходами. Йшлося також про енергетичну безпеку нашої держави, зокрема про «Північний потік-2».
Перший візит українського генпрокурора до Сполучених Штатів за майже 20 років. Ірина Венедіктова провела 4 робочі дні у поїздці до Вашингтона, поспілкувалася з представниками Міністерства юстиції та ФБР. Говорили про кібер та національну безпеку, а також про міжнародну співпрацю. Зустрічалася із представниками Світового банку та МВФ щодо повернення виведених із України коштів. Для нас головне – показувати сталий прогрес в поверненні активів. А ми знаємо, що Україна до сьогоднішнього дня не може похвалитися в цьому. Крім того, звичайно, ті розслідування, які стосуються специфічної такої сфери, як cybercrimes, як злочини, які відбуваються в кіберпросторі. Це складні злочини, злочини, які не мають кордонів. І така співпраця між колегами, вона дуже важлива. Тому що буде відбуватися? Буде відбуватися, звичайно, більш швидкий обмін даними. Будуть відбуватися можливості створення певних спільних слідчих груп, якщо це буде прописано в конкретних заходах. Генасамблея ООН ухвалила нову резолюцію щодо Криму. Документ вимагає від Росії негайно вивести війська з півострова і припинити окупацію території України. А також наголошує на неприпустимості призову жителів Криму до російських збройних сил. Засуджує мілітаризацію Української автономної республіки та блокування окремих районів Чорного і Азовського морів, а також Керченської протоки. Такий документ ухвалюють щороку з 2018-го, але нині його доповнили, зокрема, посиланням на міжнародну кримську платформу. Вже традиційно документ не підтримали Росія, Вірменія, Білорусь, Китай, Іран та ще низка країн. У Франції спустили на воду перший катер, збудований для охорони морських кордонів України. Навесні мають завершити всі випробування і потім судно прибуде до України. Незабаром до Франції приїдуть моряки, які вчитимуться керувати катером. Планують збудувати 5 таких суден у Миколаєві за участі французьких фахівців. Заручитись підтримкою Великої Британії намагаються українські дипломати. Делегація на чолі з міністром закордонних справ нині перебуває у Сполученому Королівстві, і перші результати зустрічей вже є. Лондон надає Києву 1 мільярд фунтів стерлінгів. На що спрямують ці кошти, за перебігом перемов стежить Світлана Чернецька. Велика Британія нарощує допомогу Україні, зокрема фінансову. Цього року ще 1 мільярд фунтів піде на українські проєкти. Про це стало відомо на першому засіданні так званого британсько-українського стратегічного діалогу. Його заснували в межах угоди про політичне співробітництво і вільну торгівлю, яку Лондон та Київ уклали минулого року. Додатковий 1 мільярд фунтів. На підтримку проєктів в Україні, тобто це фінансування участі британського бізнесу і в проєктах, які вони разом з українським бізнесом будуть робити в нашій державі. Це буде інфраструктура, це буде охорона здоров'я, інші сфери і енергетика. Конкретні гроші, які зайдуть в Україну. Окрім того, країни домовилися започаткувати так званий комерційний діалог. Він має допомогти покращити бізнес-клімат і співпрацю в торговельній сфері. Я вважаю, у нас взірцеві двосторонні відносини і, головне, багатогранні. Іншими словами, у нас сильний безпековий і дипломатичний зв'язок. Але наразі ми бачимо ще й торговельний бік, можливості, що відкриваються в Україні. Вона заслуговує мати функціональну сучасну економіку з європейськими стандартами. І ми робимо все можливе, щоб підтримати ці прагнення. І, зокрема, серйозно збільшимо обсяг позик британським інвесторам в Україну. Звісно, чимало уваги делегації приділили і питанню російської агресії. Все, що ми очікуємо, Лондон наразі робить. Перше, Лондон на всіх рівнях дуже чітко комунікує Росії неприйнятність будь-яких агресивних дій і тяжкість наслідків для Росії. Друге, Лондон відіграє провідну роль у формуванні санкцій, які мають бути, які розглядаються як трансатлантичні, тобто Сполучені Штати і Британія з одного боку, Європейський Союз з іншого, зараз ведуть перемовини. І третє – це військова допомога Україні для зміцнення наших оборонних можливостей. Тут відбуваються конкретні речі, які роблять нас сильнішими. А от щодо питання візового спрощення, то тут наразі без прориву, але переговори тривають. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, Британське бюро телеканалу «Інтер».
Мапу укриттів Києва створили у КМДА. На ній позначені об'єкти, в яких можна сховатися у разі надзвичайних ситуацій техногенного чи воєнного характеру. Про те, які бувають захисні споруди і хто в них може сховатися, дивіться далі. Декілька метрів під землею і десятки сантиметрів захисного бетону. Ось такий вигляд має укриття на випадок надзвичайних ситуацій. Приміщення герметичне, має вентиляцію з очисними фільтрами та запасний генератор. Генератор – спадщина Радянського Союзу. І за всі роки незалежності його жодного разу не міняли. Тож скільки він ще прослужить, чиновники сказати не можуть. А ще тут є санвузол і нарадча кімната. Всі захисні споруди на даний час ми розраховуємо на перебування мешканців нашого міста до 3 годин. І якщо таке сховище розраховано здебільшого на працівників підприємств, то ось це захистить і робітників, і звичайних перехожих. Це об'єкти подвійного призначення, які вміщують до 600 осіб. У Києві таких майже 5 тисяч. Це, зокрема, заглиблені станції метрополітену, підземні переходи та паркінги. Останні в разі небезпеки можуть бути повністю звільнені від автомобілів за лічені хвилини. У нас є громкоговорящий зв'язок. Ми даємо на протязі там півхвилини, що звільнити автомобілі. Це вже ми практикували, проводили заняття на протязі 7 хвилин. Всі автомобілі будуть на вулиці. Підвали і напівпідвальні приміщення в житлових будинках теж захистять. Це найпростіші і найдоступніші укриття. Тут є світло, вентиляція та імпровизований санвузол. Усе, що необхідно для тимчасового перебування. Від кінця 90-х років деякі укриття були приватизовані і перетворились на кав'ярні і дрібні магазини. Проте, коли в місті пролунає попереджувальна сирена, вони повинні надати прихисток не тільки своїм клієнтам. Нині майже 19% усіх столичних сховищ у занедбаному стані. Можуть бути затоплені, в них може знаходитись дуже багато мусора, вони можуть не відповідати технічним требуванням влаштування цих сховищ. Такі сховища ми враховуємо як не готові і ведемо постійну роботу з балансовими утримувачами для того, щоб вони виконали роботи по відновленню цих об'єктів. Для інформування населення в КМДА створили мапу, де позначили місця укриттів у підземному просторі. У разі загрози слід скористатися нею, щоб обрати найближчий пункт, промаркований ім'ям та номером телефону відповідального. Одночасно по всьому місту сховатися в захисних спорудах зможуть до 3 мільйонів людей. А якщо ситуація не стабілізується протягом 3 годин, усіх евакуюють. Марина Глущенко, В'ячеслав Фролов. Новини телеканал Інтер. 11 327 нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 442 пацієнти померло, одужали 24,5 тисячі людей. За даними Міністерства охорони здоров'я, 2 дози вакцини отримали вже майже 40% дорослого населення країни. Безоплатно зробити ПЛР-тест на коронавірус можна в аеропортах Латвії, зокрема і для українців. Таку можливість мають усі мандрівники, що прибувають до республіки. На тепер потрапити в Латвію мають змогу українці, які отримали ковід-сертифікат з QR-кодом, згенерований в Дії. Громадяни, що не мають такого документа, можуть в'їхати в країну лише у виняткових випадках за рішенням окремого дозволу керівника Державної прикордонної служби Латвії. Загрози вибуху літака Ryanair, що вимушено приземлився у Мінську у травні, не було. Таких висновків дійшла прокуратура Польщі. Це була операція, що мала на меті затримати білоруського опозиціонера Романа Протасевича, а керував нею офіцер КДБ. Слідчі оглянули літак, допитали свідків та представників авіакомпанії, а також знайшли очевидця подій. Розслідування з'ясувало, що повідомлення про замінування було надіслане вже після команди екіпажеві розвернутися до Мінська. Нагадаю, після цього інциденту ЄС запровадив секторальні санкції та закрив свій повітряний простір для компанії Bell Avia.
1200 євро штрафу за масову аварію на велогонці. У Франції покарали жінку, яка плакатом спричинила серйозний інцидент на перегонах Тур де Франс. Це сталося 26 червня. За 45 кілометрів від фінішу першого етапу вболівальниця з великим плакатом заступила на край смуги, внаслідок чого крайній спортсмен зачепився за нього і впав. Це спричинило падіння більшої частини пелотону велосипедистів. Один учасник змагань вибув, ще восьмеро отримали травми. Винуватиця втекла з місця події, однак її упізнали сусіди і видали поліції. Червоні носи, неонові перуки та різнокольорові костюми. Так клоуни розважали дітлахів на острові Ява. Цілі родини евакуювали сюди через виверження вулкана. Як малечі покращували настрій? Дивіться далі. Я щаслива. Хочеш побачити клоунів ще раз? Так, хочу. З ким ти зараз живеш? З мамою, татом, бабусею, дідусем і двоюрідним братом. 9-річна Елла живе в таборі для переселенців на острові Ява. Вона, як і сотні інших тамтешніх дітей, разом із рідними тікала від виверження вулкана. Понад 100 тисяч будинків зруйнували потоки лави. 6 тисяч людей довелося евакуювати. Та навіть тут, серед наметів, є охочі розрадити як дорослих, так і дітлахів. Ми сподіваємося, що наші розваги зможуть зробити дітей щасливими. Багато з них травмовані через виверження. Сподіваємося, що наша присутність тут підтримує їх. Деді та інші аніматори зазвичай виступають на днях народженнях, але також приділяють час волонтерській роботі. Саме їхня організація вирішила провести для евакуйованих дітей розваги. Волонтери розділилися на 9 груп і по черзі влаштовують справжнє свято. Тут і фокуси, і конкурси, і традиційна пантоміма. Я вважаю, що діти повинні бути щасливими. Вони мають сміятися, а не сумувати. Сподіваюся, дітлахам сподобається таке шоу. Піклуються волонтери і про навчання школярів. Коли я вперше почув про це в новинах, то запросив своїх колег разом прийти сюди і передати дітям книжки. Адже мене турбує їхня освіта. Сподіваюся, це буде корисним. Вулкан Семеро почав вивергатися тиждень тому. 43 людини загинули, ще 13 вважаються зниклими безвісти. Вулканічний попіл вкрив щонайменше 11 навколишніх сіл. Тому тисячі мешканців змушені були залишити свої домівки. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. І на цьому ми завершуємо. Не пропустіть наш наступний випуск, він буде о півдні. Гарних вам вихідних та міцного здоров'я. До зустрічі у понеділок.